Реанімація екстреної допомоги. Будівля Сумської швидкої ось-ось перетвориться на мокру пляму. Реконструкція відкрила дах споруди, тож усі дощі та талий сніг заливають третій, другий та, звісно, перший поверхи. Причина – нема коштів. На станції швидкої допомоги всі тепер мають панорамний вигляд на небо, а гумові чоботи та парасолька стали неодмінним дрес-кодом фельдшерів. На початку грудня тут розпочали грандіозні будівельні роботи, але добудова четвертого поверху від намірів благородних створити комфортні умови для роботи людей переростає у конфлікт і в невдоволення. Це ще не так. Воно було, коли дощ ішов, тут взагалі плавали, тут санітарки, дівчата з відрами тут ловили ту воду. Це споруда, вона аварійна, вона потріскана. Потріскана вона з усіх боків. Фундамент тут неякісний був зроблений з самого від початку, так? І оце таке. Не надто раді усьому і будівельники, але вже зовсім з іншого. І за який хрен ми повинні крити кришу? Об'ясніть, будь ласка. Обіцяли виділити N суму, а далі рукава жиє. Керівник станції швидкої допомоги визнає, є збій, але він під контролем. Обіцяє, за тиждень все наладиться, а тому всі тутешні і працівники швидкої, і будівельники є заручниками. По-перше, тендерів, по-друге, бюджетного кодексу. Тож освоїли лише 600 тисяч гривень. Звинувачувати нас в тому, що ми винні, що проведення цих ремонтних робіт відтермінувалося і перенесено на кінець року, ну ніякої немає. Якщо б ці роботи не розпочалися, то гроші, які були на наших рахунках, вони були не використані у 2014 році, вони пропали. І на 2015 рік їх би нам ніхто не передав би. Розпорядник коштів – обласне управління капітального будівництва. Вони проводили тендер. На сьогоднішній день рішенням сесії обласної ради 40-ї прийнято рішення про фінансування цього об'єкту на суму 5 мільйонів гривень. Мушу вам повідомити факт. Станом на 15 року управління і підрядник, які це зобов'язався зробити за суму нижче, яка була розрахована, не отримав коштів. Співробітники ж ледь не плачуть. Якщо найближчим часом не закрити дах, від центру екстреної допомоги залишиться мокра пляма. Бо ціною четвертого поверху зруйнуються всі три, що нижче. Марина Фільченко, Сергій Сурков. На часі новини.